Зараз з нами на прямому зв'язку член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Павло Бакунець. Пане Павле, доброго ранку. Бажаю здоров'я. Пане Павле, ми маємо кілька напрямків руху, коли говоримо про укриття. По-перше, наявність самих укриттів. По-друге, їх облаштованість. По-третє, доступ до них. І доступ до укриттів – це відповідальність райдержадміністрації. Чи не так? Насамперед, слід зазначити, що вже другий рік повномасштабної війни і в дев'ятий рік війни однозначно потрібно було забезпечити для наших українців можливість проходити в укриття, забезпечити свої основні потреби, базові. Це, власне, безпека під час ракетного терору з сторони рашистів, з сторони Кремля. І однозначно, що відповідальність за це несуть як місцеві адміністрації, так і місцеві влади. Адже в різних об'єктах є різне право власності. Здебільшого це комунальні об'єкти, за які несуть відповідальність органи місцевого самоврядування, ну а також державні об'єкти, за які несуть відповідальність районні державні адміністрації. І, власне, на очільниках саме цих структур ми покладаємо відповідальність за те, що деякі об'єкти і досі не мають можливості забезпечити безпеки для українців. Тут же ж питання важливе, знаєте, яке, що інспекції проводилися і до широкомасштабного вторгнення, перевірки, ну, були такі, знаєте, принаймні там на поверхні або на папері. В 19-му році, скажімо, там фіксувалося 10%, це кількість українців, які могли би десь в разі чого сховатися в бомбосховищах або приміщеннях, які слугували би сховищами. Вже в 22-му році називалася цифра 74%, зараз знову чергова хвиля перевірок, але факт залишається фактом. Далеко не кожне приміщення відкрито або прилаштоване до того, щоб ну там люди ховалися і мали всі можливості для цього. На законодавчому рівні все ж таки, чи варто говорити, точніше, не варто. Варто, звісно, але чи актуально найближчим часом якось зреалізувати законодавчі ініціативи, щоб це було врегульовано, і в разі чого чиновники все ж таки мали нести конкретну чітку відповідальність і кримінальну в тому числі? Звичайно, що на законодавчому рівні є вже передбачено, адже пройшов понад рік війни, є передбачено, що тепер кожна технічна документація на будівництво будь-якої школи, садочку, приватного будинку різними інвесторами не відбувається без того, поки в ній не буде розділу про укриття. Пане Павле, тобто вибачте, це за вас зараз говорите про рішення Верховної Ради в 22-му році щодо нових будівель, тобто будівництва і врахування цих самих укриттів. А я говорю про те, які вже є наявні, але які є непридатні. Ну, я думаю, що можна ініціювати ще більшу відповідальність, навіть кримінальну, на тих людей, власне, для тих людей, які відповідальні за те, аби в комунальних чи в державних будівлях були забезпечені відповідні укриття. Пане Павло, так ми якраз і питаємо. Тут треба посилювати відповідальність, адже люди з совістю, вони готові брати відповідальність на себе, як сторож, який все-таки відкрив укриття в Деснянському районі. Чи тут треба переписувати відповідальність і треба переписувати оці зрізи підпорядкування? Так, куди зрізи підпорядкування ми будемо переписувати? Все зрозуміло. Якщо майно комунальне, значить воно належить до того чи іншого закладу на території тієї чи іншої громади. І, власне, керівництво цього закладу визначає, хто в них відповідальний за те, аби забезпечувати вхід і перебування людей під час тривоги в цьому приміщенні. Вони і несуть за це відповідальність. Думаю просто, що цей, на жаль, випадок, який стався цими днями в нашій країні, дав зрозуміти усім, хто має відповідальність за укриття, що до цього потрібно ставитись набагато якось більш поважно, більш відповідально, і, можливо, це пришвидшить без додаткового навантаження в законодавстві, без додаткової відповідальності. Люди зрозуміють, що, на жаль, в такий час терору рашистів потрібно дбати за життя і безпеку людей, котрі довкола вас, або в вашій громаді, або на вашому підприємстві.
Для того, щоб все ж таки і підприємства, і будівельні компанії, і держустанови мали можливості, власне, враховувати усі ці нюанси щодо укриттів, напевно, мають бути і кошти, і в місцевих бюджетах на це все, знову ж таки, в загальному державному бюджеті. А для того, щоб бюджет цей був сформований, потрібно все ж таки якось врегулювати податкову систему. Це теж дуже важливий аспект, тому що ще в 2022 році, я нагадаю, радники Офісу президента з економічних питань значить, обговорювали там, скажімо, податкову реформу 10-10-10, потім ми чимало чули від економістів, зокрема фінансистів і від профільного податкового митного комітету Верховної Ради, що цього літа знову ж таки буде перезавантаження податкової системи. Але кожна така ініціатива практично вона зустрічає спротив малого середнього бізнесу, підприємців. Чому так? Чи неможливо на сьогодні якось випрацювати якийсь алгоритм, щоб, знаєте, як то кажуть, всі були задоволені, і держава, і пересічні українці? Та зрозуміла річ, що, знаєте, планів є багато, як в Кабміну, так і в органів місцевого самоврядування, лише б на всі ці плани забезпечити коштами. Однак, власне, тема податків, вона завжди є болючою, вона просто завжди важко сприймається. Особливо, звичайно, що малим бізнесом. І цей законопроект, який я хотів би проговорити з вами, власне, який Верховна Рада минулого тижня прийняла в першому читанні на вимоги Міжнародного валютного фонду, власне, є про те, щоб повернути податки для підприємців на довоєнний рівень. Вона однозначно погано сприймається суспільством, і говорити на такі теми не є легко, одначе нам з вами слід зрозуміти, що завдяки добрій роботі, відважній роботі наших Збройних сил України, нашої протиповітряної оборони, в багатьох містах, містечках, в областях життя відновилося. Особливо в тилових областях. Я також з вами спілкуюсь з Львівщини і можу запевнити, що в нас в містах люди ходять на культурні заходи, ходять в кафе, ходять в магазини. Витрачають кошти, заробляють кошти. Машин на дорозі ми бачимо багато. Сенс ставити на сферу послуг і дозвілля, але ж не тільки ця сфера є основою бізнесу. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про відновлення, і це вимога безпосередньо МВФ, ми також говоримо, і бізнес, що зараз найперше лякає, то це відновлення перевірок. Вони в який спосіб будуть відбуватися, і як ви, як законотворці, будете все одно дбати про бізнес, який будуть перевіряти в межах дозволеного, а це не вийде на ті рейки, як це було, скажімо, там 19-18 рік, доковідний і довоєнний? Так, звичайно, що, напевно, найбільш болюче сприймається тема повернення перевірок. Одначе слід сказати, що законопроект прийнято лише в першому читанні. Це означає, що зараз над ним йде робота. І ми з колегами готуємо ряд правок, зокрема про те, щоб все ж таки, коли законопроект буде прийнятий в цілому, можливо забрати тему конкретних перевірок для самого мікробізнесу, для маленьких підприємців. Це дуже важливо. Водночас ми з вами ходимо в великі торгові точки, де продають будівельні матеріали, де продають продукти, і бачимо, наскільки величезний, як там працює добрий бізнес. Одначе вони також скористалися цим податковою такою можливістю і, власне, працюють як ФОПи і платять лише 2%. Тому повернення до довоєнних ставок податку для підприємців ФОПів є річ необхідною, важливою, і це є вимогою Міжнародного валютного фонду, який надає нам кошти. І друга річ щодо перевірок. Однозначно, що ми будемо говорити про те, аби цю тему забрали з законопроекту для малого мікробізнесу, для того, аби люди, які мають відкритого ФОПа першої, другої групи, могли собі спокійно працювати і не переживати, що вже хтось в час війни прийде їх дуже сильно перевіряти. Оце важливо. Також важливо, я хочу зазначити, що ми цей законопроект хочемо внести, якщо зал підтримує, також і такі податкові правки про те, що для учасників бойових дій мала би бути можливість ввезення автомобіля з-за кордону без сплати мита на кордоні.
чого дуже заслуговують всі наші захисники, захисниці. І віримо, що ці наші ініціативи будуть підтримані до другого читання. Пане Павле, щоб закрити тему перевірок, історія вам з життя. Коли на СТО приходить дільничий, і який не має функціоналу перевірки, як такому бізнесу захиститися від такого дільничого, який не має взагалі відношення до бюджету, до податків? Куди звертатися таким підприємцям? Ну, це тема діяльності правоохоронних органів. Одначе я можу запевнити вас, що на це СТО, де приходив цей перевіряючий, вони, напевно, навіть не мали документів бути СТО, лише були ФОПом. Як і більша частина СТО в нашій країні, в нашій області, це нічого, напевно, такого супернового ні для кого не відкриє. Адже більша частина СТО працюють як зареєстровані ФОПи в найкращому випадку. Вони точно не мають ліцензійних документів на свою діяльність. Зрозуміло, дякуємо вам. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, відповів на всі ваші питання в прямому ефірі національного марафону.